Добрий день. Вибачте, у мене лише декілька хвилин. Про що ви хотіли поговорити? Ви знаєте, як це жити в маленькому містечку з клеймом дружини педофіла? Аню? Жодного дня не було, щоб я себе не проклинала за це. Та звичайні сімейні стосунки. Помста. Поліція знайшла у нас вдома вагомий доказ. Це була заколка вбитої дівчинки тієї Маринки Деркач. Я відчувала. А у вас і докази є? Я не знаю. Я її бачила разів зо два. Що ви робите в нашому будинку? Пробач, я була сліпа. Нічого не бачила. А це вам замість десерту.